Минулого тижня російська православна церковушка в обличчі митрополита Іларіона офіційно заперечила існування інопланетних форм життя. Руська православна церковь прирівняла інопланетян к бесам. Аргумент досить простий і вагомий. У священному писанні про це ні слова. Тому інопланетян може просто не існувати. Це усе майстерні спера та фантазії Дена О'Беннона, сценариста «Чужого» і йому подібних. Але, як це часто буває, в найзакритішому із найзакритіших акціонерних товариств трішечки помилилися. І ціна цієї помилки може людству коштувати життя. Через одного дуже неохайного конструктора Роскосмосу. А тепер до коронавірусної статистики. На Росії уже майже 69 тисяч інфікованих COVID-19. Загинуло 615. Вилікувалось більше 5,5 тисяч. Це Юра Гаврищак, «Вісті Кремля Слівки». І буде тупо, но смішно. Чи існує Бог насправді, чи є життя поза землею? А Тоні Сопрано вбили? Це лише частина питань, на яких немає відповіді у математичному значенні. Тобто кожен може мати варіант на питання, але правильної відповіді поки просто не існує. Список таких головоломок чималий, але буквально напередодні на один пункт став коротшим завдяки Владимиру Путіну. Такий скрепний персонаж, як Володимир Путін, не міг не привітати росіян з Великоднем. На Бога надійся. А сам не плаше. Але, як не дивно, чомусь він вирішив зробити це у зовсім не скрепному светрику Лоро-П'яна. Не в косовороці якийсь, а в брендованому светрі більш ніж за $1,000. Можна прожити сумний витинг і хоч 2600. Ну, бо прожити за таку суму складно. А от у светрику, який коштує в 10 разів більше, не складно. Імпортні дорогі аксесуари в гардеробі дідуся – не дивина. Американська куртка Alpha Industries. Канадська – Canada Goose. Знову американець Abercrombie & Fitch. Тільки цього разу ВВП з'явився у італійському бренді. Звісно, це могло б означати підтримку малого та середнього бізнесу країни, яка є однією з найбільших жертв COVID-19. І водночас один з найтепліших друзів на південному заході Європи. Але ні, тут справа у іншому. Недарма ж запис привітання приблизно співпав з 30-ю річницею виходу у світ серіалу «Твін Пікс». Містичного шедевру з дивними персонажами, карликами. Людиною з бревном. Що ти бачила в ту ніч? Слышен сміх. Літають сови. Пройшов один чоловік. Чи чоловіком, який завжди майже на мотоциклі. Тому Лора П. на светрі Путіна може означати лише одне. Дід знає одну з головних таємниць людства. І, схоже, він готовий перезнімати черговий сезон «Твін Піксу». Цілком можливо, не менш страшний, аніж творіння Девіда Лінча. Під час пандемії ковіду сотні мільйонів людей по всьому світу втратили роботу, а з нею і головне джерело прибутків. Відтак хапаються за будь-яку можливість, аби заробити. Та саме і на державному рівні. Хтось намагається напиляти на захисних костюмах, як в Україні. Хтось шукає гроші, аби позакривати дірки у бюджеті, щоб вже влітку не оголосити про дефолт. І КНДР серед цього списку не виняток. Але підданим сонцесяйного Кіма пощастило, адже їхній лідер придумав таку нахадовочку, яка старенько Мокабаєву і не снилося. Правда, для цього доведеться трішки вмерти. Все буде добре з Божою допомогою.
І поки Владім Владімич у зручному светрі за $1000 говорив ці вікопомні разом з тим мудрі слова своїм холопам на іншому кінці планети, єдиний друг ВВП дуже хотів, щоб Пиня сказав це саме йому. Глава Северної Кореї якоби при смерті. Ой, біда, огорчення. Востаннє генія серед геніїв і блискучого товариша бачили на якомусь черговому зібранні військових, де він сміливо ігнорував усі настанови ВООЗ стосовно індивідуального захисту під час пандемії коронавірусу. Вообще, паху. І от Кім зник. Навіть на день народження свого не менш блискучого родича не з'явився. Від день народження діда Кім Чен Ын не пропускав ніколи. Вперше за 9 років правління його нет на фотографіях з офіційних торжеств. Відтак світом поповзли страшні чутки. Нам поступают новые срочные сообщения. Согласно данным из Северной Кореи, Ким Чен Ын предположительно находится в очень тяжелом состоянии. В принципе, ничего дивного немає, бо якщо в лютий морозу так відважно скакати на коні без шапки, а потім посидіти на кучугурі снігу та помочити ноги в струмочку, то здоров'я це точно не додасть, хіба якщо Ким – рибак з Челябінська. Нормально все? А? Нормально, говорю, все? А-а-а! Рибач. Хоча в Кіма і без сидіння в сніжку проблем повно. До 37 років сонцесяйний лідер найтоталітарнішої демократії в світі нажив собі цукровий діабет, ожиріння, проблеми з серцем, а також... Тоді азіатські СМІ узнали, йому удалили кісту на ноге. Якщо до цього всього додати тусовки в тісних натовпах своїх генералів без засобів індивідуального захисту, то кінець у Супер Кіма вимальовується доволі передбачуваний. Хоча, якщо вдуматися, єдине, що відомо достеменно, це факт хірургічної операції, яку не відкидають навіть у Пхеньяні. Із больниці благополучно виписали, і зараз він відновлюється на дачі в 100 кілометрах від Пхеньяна. Рік тому вісті Кремля відкрили страшну таємницю. Навіщо Кім Чен Ын їздив до ВВП на поклін у своєму броньованому потязі? Ноги, як у Кендал, попу, як у Кім. Попу, як у Кім, попу, як у Кім. Попу, як у Кім, попу, як у Кім. Тоді зовнішність безстрашного керманича зазнала не менш безстрашних змін. А так як попу підтягнули, настала черга інших частин тіла. Бо ж валюту для країни у цей важкий час якось заробляти треба, а вебкам-моделі зовсім не бідують. Щедрі донатери в боргу не залишаються. От які маленько здоров'я поправить і гайда за монітор золотовалютний запас країни поповнювати. Усі порівнювали Білорусь із країною минулого. Ну, бо не змінний лідер, як генсек якийсь. Планова економіка та багато інших речей, які виглядають архаїчними. Але насправді Білорусь виявилась країною майбутнього. Того майбутнього, де людство не боїться жодних хвороб. От і тепер у розпал коронавірусу увага вболівальників прикута до білоруського футболу. Хачириди ногой отмахнулся от соперника и привез пенальти, из-за которого «Динамо Брест» проиграла. А на 9 травня парад буде лише в одній країні. І не складно здогадатися, де саме. Поки інші країни потерпають від пандемії, у Білорусі все спокійно. Для паніки в нас нет никаких оснований. Очі не бачать, серце не болить. Здесь нет вірусів никаких. Вот ти ж не заметила, що вони літають? І я теж не вижу. Цю мудрість Олександр Лукашенко сказав під час матчу у хокей. Вірус, мовляв, бачите? Нет. І я не вижу. А он есть. Але потім щось пішло не так. Коронавірусом заразився хокеїст із команди Лукашенка. Хокеїста із коронавірусом звати Дмитрій Мілєшка. Чому ліки йому не допомогли? Це холодильник. Це найкраще здоров'я. Сказати важко. Або сауну прогуляв, або 50 грамів не випив. Водки треба не тільки руки мити. Тепер доведеться лікувати. Може, до трактора прив'яжуть під час посівної. Там трактор вилічить всіх. А найцікавіше, що не минуло і 2 тижнів, як Мілєшка з Лукашенком пліч-опліч у хокей грали. Тож це ім'я тепер знає кожен білоруський опозиціонер.
президент мав би піти на самоізоляцію. На анекдот похоже. А тепер хокеїста Лукашенко вилікує своїм указом. Бо в цій країні лише він визначає остаточний діагноз. От коронавірусу навіть у вас в Могилевській області ніхто не умер. Умирають від хронічних болезней. А коронавірус, він же любой вірус б'є по славу. У кого імунітету немає. Ось що я мав в виду. Не Білорусь, а просто Спарта якась. Народився зі слабким імунітетом. Это есть Беларусь. Ласкаво просимо до ями. А білоруси помруть не від коронавірусу, а від чого батька накаже. Це холодильник, це найкраще здоров'я. Бо хто знає, що там той Лукашенко мав на увазі. Німий Рамзан Кадиров постав у новому образі з повністю поголеною головою. І поки всі губилися у здогадках, який матраці його покусав, Кадиров абсолютно неочікувано до лисої голови додав ще одну деталь, яка ретельно поставила увесь світ на вуха. Ну добре, не увесь світ, але замислитися змусила. Талановита людина – талановита в усьому. Отак і головний ногча над ногчами. Його падішахшество – Рамзан Ахматович Кадиров, який не лише вміє стріляти з усього, чого тільки можна, і побивати ворогів могутніми хуками. А може отак просто взяти і прочитати високу поезію. Ура! Вибачте, не те відео. Кавказ подо мною, один вишине, стою над снігами, у краї стремніни. Любить Кадиров Пушкіна, ніде правди діти, але не поему про Кавказ, а казку про царя Салтана. А во лбу звізда горить. У Рамзана Кадирова появилось красне пятно на лбу. І якщо ви думаєте, що це якийсь дефект матриці смартфона, чи ми самі це домалювали, то аж ніяк. Дорогі друзі, я обращаюсь зі своїм дорогим друзям, до блогерам. Тобто Кадирову було мало кілька днів тому стати лисая башка, дай кусочок пірашка. Так він ще й завів собі на лобі червону пляму незрозумілого походження та етіології. А во лбу звізда горить. Про приналежність гордого ногчі до древніх арійських племен не відомо практично нічого. Ця точка світоє украшення. Це портал. Дверь, через которую входит весь свет, добро, молодость, радость и экстаз проходит в человеческое тело. Та й зрештою про якісь хвороби, симптомами яких є велетенська червона пляма на півлоба, теж поки не було. Печальна історія. Тому швидше за все пляма має суто механічне походження, а так як Рамзан дирявий дуже любить коней, то... Хоча ні, після такого він би точно відео не записував. Напевне, його не той кінь копнув. А во лбу звізда горить. Але поки всі ламали голову, що сталося, відповідь виявилася дуже й дуже банальною. На лбу у глави Чечні слід від хіджами, лічебного кровопускання в ісламській медицині. Ще в 2019 году Кадиров призывал верующих довіряти ісламській медицині. Тогда он рассказал своим подписчикам в Инстаграме, что и сам лечится традиционными методами, в том числе прибегая к хиджаме. Аллах Акбар. Виглядає оця сама хіджама доволі страшно. Мать моя женщина. І це на спині, а що вже про лоб говорити. Я вчора зробила хіджаму на лицо. Дура, дура, ти дура. Хоча у випадку цього гіперрелігійного діяча, який любить облизувати віники, все могло обійтися і без будь-яких хіджам. Заставь дурака Богу молитися, он лоб розшибе. Не було гвоздя, подкова пропала. Не було подкови, лошадь захромала. Лошадь захромала, командир убит.
Конница разбита, армия бежит. Враг вступает в город, пленных не щадя. От того, что в кузнице не было гвоздя. З цього короткого англійського віршика в перекладі Самуїла Маршака зрозуміло, диявол ховається у дрібницях, через які потім стаються величезні катастрофи. Отак і зараз. Приблизно за місяць уся планета Земля може зникнути під натиском страшного вірусу із космосу. А винен у цьому один старенький дядечко, який забув помити руки. Зрозуміло, що це дядечко російський. 9 квітня, напередодні Дня космонавтики, Роскосмос нарешті зробив те, за що щороку отримає приблизно 150 мільярдів рублів. Як на диво, Союз МС-16 не вдарився об твердземну, не підкорив глибини світового океану і не вибухнув на старті, а щасливо доправив екіпаж на МКС. Ура! Є чому радіти, бо, по-перше, всі живі і здорові, а от і ні. А по-друге, Запорєбрік вперше в історії світу своїми власними силами, без жодної допомоги ззовні, без жодної крадіжки чужих технологій, самостійно запустив на орбіту один із найстрашніших вірусів сучасності. Коронавірус. Що? Цей лисий дядечко в окулярах – генеральний конструктор РКК «Енергія» Євген Мікрін. На відео він у білій масці зустрічає екіпаж на стартовому майданчику. Бережно веде під ручку і загалом поводиться як цілком нормальна і здорова людина. Насправді нездорова. Рогозін підтвердив дані о коронавірусі у конструктора Мікріна. Допомогою магії монтажу можемо на власні очі пересвідчитися, як саме все виглядало. Ну просто я навіть не знаю, у мене немає слів других, як сказати. Ну просто. Як відомо, маска на обличчі хворого не дає жодної гарантії, а судячи з того, як криво носить її Мікрін та як хапається за все голими руками, варіантів для космонавтів було небагато. Позор, клянусь чесне слово, майже на весь район. Лишень вдумайтеся у сам факт. Роскосмос на весь світ заявляє. На сьогоднішній день у нас встановлено оперативне взаємодія з підрозділеннями медицинської і санітарно-епідеміологічної служби. Навколо всі в масках, температурні скринінги, заходи безпеки. Тут на тобі в генерального конструктора коронавірус. І він щедро роздає його абсолютно всім, кому тільки можна. Приїхали. А потім, 12 квітня, на День космонавтики, брава космічна команда вітала усіх землян, не підозрюючи, що вони вже всі інфіковані. Ба більше, 17 квітня з МКС повернувся екіпаж «Союз МС-15», який щедро нахапався вірусняку вже на орбіті від своїх колег і привіз його на Землю. А під дією космічної радіації абсолютно ніхто не знає, як саме поведе себе коронавірус. Тому цілком імовірно, що на Землю трійця космонавтів повернулася дещо іншими. Може, і не настільки страшно, але хто зна, може і настільки. Все одно, правду всі дізнаються, коли вулицями міст почнуть носитися натовпи озвірілих зомбі, а все через те, що один генеральний конструктор забув колись помити руки. Дорогі друзі, все. Чудні діла твої господні, говорить святе письмо. І якщо придивитися, і дійсно чудні. От, наприклад, головний храм Міноборони Росії. Будуватися ця твердиня православних тамплієрів мала виключно за пожертви вірян. Аж раптом... Фонд Воскресіння, созданий для строїтельства храма, получив почти 3 мільярда рублів з бюджету Москви і Московської області. Ну, що це, як не диво господнє. Але й на тому вражати головна військово-релігійна будівля РФ не припиняє. Адже тамтешні зодчі добилися того, що однаково комфортно у храмі себе почуватиме як ревний християнин, так і переконаний комуніст-ленінець. В ідеалі російську армію майбутнього у Кремлі, схоже, бачать як космодесантників у світі гри Вархаммер. Воїни в екзоскелетах із надсучасною зброєю, що фанатично віддані імператору, який уособлює Бога. Насправді ж, виходить, то робот Фьодор, то недолугі срочники. Ти вмієш зав'язувати шнурки? Ніяк ні. То казаки.
Останні, в принципі, чимось віддалено схожі. Принаймні, сильно релігійні і Путіна люблять. Але мають недолік. Швидко ламаються. О, господи, що ж у нас все через жопу-то? Втім, Путін з Кирилом надії на створення коктейлю з армії та церкви не покладають. Тож же зовсім скоро у підмосковному парку «Патріот», це той, де штурмують фанерний Рейхстаг, запрацює головний храм Міноборони РФ. Ощущення не передати словами. Вот эти архітектурные ансамбли и, конечно же, витражи разноцветные под куполом, которые изображают все ордена и медали, которые существовали и существуют в нашей стране, все боевые ордена и медали. І ось тут, власне, починається найцікавіше. Адже тепер православний храм буде прикрашений зображеннями червоних зірок, серпа і молота. Ось це, наприклад, орден Вітчизняної війни на одному з вітражів церкви. І все б нічого, якби якихось років 100 тому люди із цими прапорами, серпами і молотами не знищували церкви, не розстрілювали священників та не утискали вірян усіх конфесій. Признати вред релігії мало. Нужно бороться с ней. С такими лозунгами в 37-м Советский Союз начинает очередную безбожную пятилетку. Ее цель – окончательно изжить религиозный дурман. Тобто, по суті, це все одно, що встановити, скажімо, на музеї Холокосту свастики і портрет Гітлера. Втім, це, вочевидь, не викликає жодного дисонансу ані в головах авторів храму, ані в прихожан. І для Путіна це може означати тільки одне – він все робить правильно. Сьогодні зірки з серпами і молотами, а завтра можна і себе любимого на центральному алтарі поставити. Це ж, зрештою, він тут – собиратель і вседержитель. І молитви можна поміняти. Не сильно, звісно. Просто в кінці замість «Амінь» додавати. Путін – президент міра! Ура! Держсекретар Шакері називав їх рупором пропаганди. МЗМС Британії описували їхню пропаганду як витончена, на відміну від грубої роботи у радянські часи. А Кремль навіть у скрутну епоху та в період падіння цін на нафту готовий виділяти солідні гроші для них – телеканалу Russia Today. І тут нічого дивного. Виявляється, цей ресурс дуже помічний навіть для підтримки медицини, особливо в період пандемії коронавірусу. Усі знають, що Росія – щедра душа. Як тільки у світі розпочалась страшна епідемія, Кремль допомагав як братній Венесуелі, так і натівській Італії. 80% гуманітарної допомоги із Росії для Італії оказалось безполезною. Вистачило не всім. У дагестанському Дербенті хворих лікарів госпіталізували в Комірчині, де раніше сушили білизну. Та що там, навіть у рідному місті Путіна лікарі скаржаться на брак спецзасобів. Но работать в таких незащищенных условиях, к сожалению, не представляется возможным. На допомогу начальству ринулися пропагандони із Russia Today. Маргарита Сіменьян, відома гостросюжетним інтерв'ю з Мішкіним і Чепігою. Ви позвонили мені на мобільний телефон і сказали, що ви Руслан Баширов і Олександр Петров. Любов'ю до Путіна. Да, первый раз я очень нервничала. И небажанням працювати без сценарію. Вопросы ты помнишь? Ну это давай не про... Мы хотели, ты же разрешила, давай, что мы... Похвалилася суперакцією свого каналу. Врачи з Кліфа сказали нам спасибо за футболки, которые мы отправили им. Мабуть, так і сказали. Спасибо. В лапках. Бо давайте ще раз. У розпал пандемії пропагандистський канал із держфінансуванням у 23 мільярди рублів подарував лікарям футболки із власним логотипом. Ну, зрештою, могли і продати, а так задарма дали. Ну, як задарма? За гроші платників податків. Скажи мені, хто твій кумир, і я скажу, хто ти. Путін он дарує дітям свої портрети. Зачем? Ці подарують футболки зі своїм логотипом. Ну, краще, ніж, наприклад, путівки в Італію, спінери чи що там ще. Пірамідки. Футболками хоч можна підлогу мити. Або бахіли зробити, чи маски. Минулорічні колекції також викидати не варто. Тому сумніватися не доводиться. Лікарі зрадіють футболкам не менше, ніж пенсіонери йолочкам. Мені соль доїдаю. Йолочка мені подобається. Йолочка, мені подобається. Але то деталі. Головне, що дехто на допомозі медикам ще мільярд другий освоїть.
Давай. На что вы готовы за миллиард евро? Да. У плани Володимира Путіна коронавірус точно не входив. По-перше, улюблену розвагу відібрали. Парад побідобісний. По-друге, коронацію довелося відкласти. Про п'ятий і шостий терміни Плішевого, вірно піддані, невідомо, коли голосувати будуть. Третього удару Пиня міг не витримати. Тому про ніякі мітинги йому зараз краще не згадувати. Це Олександр Хінштейн. Він депутат Думи і непростий. Хінштейн – рекордсмен по почесності. Він – почесний громадянин чотирьох міст – Балахни, Гараца, Шахуньї і Заволжія. Почесний громадянин п'яти районів, почесний працівник прокуратури, почесний працівник юстиції, почесний співробітник спецзв'язку. І це ще не все. Олександр Хінштейн награжден почетним знаком Союзу журналістів Росії. Як почетний святой! Почетный великомученик, почетный папа римский нашего королевства. Тому саме Хінштейн вирішив подбати, щоб росіянам на карантині було комфортно. Бо дикому заходу що? Ну, послухають онлайн-концерт Rolling Stones, Леді Гаги чи Робі Вільямса. А щоб росіянин почував себе, ніби нічого не сталося, йому потрібно отримати прочуханки від влади. Хінштейн не исключил появление норм, направлених на регулювання онлайн-мітингів. Це Росія, синок. Онлайн-мітинги – це коли люди, перебуваючи в певних місцях, писали в навігаторі політичні гасла. Я зараз знаходжусь рядом з Госдумою. Посмотрим, продовжують люди посилати свої прокляття. Вот, є свіжий коментар. Арсеній Джи, 2 минути назад. Давай, хватить. У мене просто волосы, оставшиеся на голові дыбом стають. Такі протести набули на Росії популярності. А чем платить за кредити? Як покупати ребенку необхідне? Їсть хочу. Голосуйте за Путіна, пусть править вічно. Власть не способна обеспечити народ. Помогите. І здавалося, чим би юзери не бавилися, але ж це не Франція, будьмо відверті. Ми ж з вами не хочемо, щоб у нас були события, похожі на Париж. Коли у людей кончаться деньги на продукти, і вони почнуть голодати, вони вже устроюють не онлайн-мітинг, а голодний бунт. З глузду з'їхав чи що? Тому й виникли пропозиції почесного Хінштейна. В Кремлі сказали, що в онлайн-мітингах знають, і, можливо, іменно поэтому їх вже почали розганяти, причому по всій країні. В Яндексі вже заявили, що навігатор – це не площадка для політичних дискусій, і всі такі коментарі вони будуть удаляти. Ну, бо знаєте, в яких іграх чати використовують? Точно майбутні терористи. Далі під загрозу потраплять батьківські чати. Зі школи несанкціоновано збирається більше 10 людей. Стоять! Всім оставаться на своїх містах! На футбольні трансляції лише по QR-кодах. Вхід в інтернет тільки за паролем «Путін». У підсумку в безпеці залишиться лише одна соціальна група. Вона ми нахуй не нужен, інтернет ваш! Бо так уже тут здавна ведеться. А репостики запрещені. Проступки, може, і онлайн, а карати будуть не онлайн-кийками, а цілком собі офлайновими. Як врятуватися від нудьги на карантині? Наприклад, можна підсісти на кіно чи серіали. Якраз коли у всьому світі почали вводити обмежувальні заходи, один такий вийшов на екрани. Третій сезон «Світ дикого заходу». І хоч він не повторив успіх попередніх сезонів, історія про роботів у нашому світі скоротати час допоможе. Росіяни, ж яких масштаб покажи хлібом не годуй, придумали більш адаптивне вирішення проблеми. Кіно про роботів не зніматимуть. Просто машини повстануть і прийдуть на допомогу людям. У світі з COVID-19 борються не тільки люди, але й роботи. В Китаї, наприклад, вони допомагають виявляти хворих на відстані. От і на Росії вирішили піти схожою схемою. В Росії розробляють роботів для боротьби з коронавірусом. Але як це можливо з єдиним роботом Федором, який може максимум засвердлити вірус? Ну окей, можна його трішки підівчити і тоді ганяти порушників карантину. Ну бо інші роботи, такі як механічний тарган,
Це чудо. Сергій Михайлович, якщо ти присягаєш в роботах. Чи це хіба коронавірус налякати можуть? Хоча кажуть, що є ще один на Росії робот. Це робот стоїть. Робот Мішка Прохоров. От і забрали робот. Так-так, один з найбільш багатих росіян Михайло Прохоров. От подивіться, що він витворяє з м'ячами. Навіть професійні баскетболісти повторити не можуть. Робот і не інакше. Але робот нечемний. Він і на мітинги виходив. І в американський баскетбол гроші вливав. Тому допомога від коронавірусу може бути хіба такою. Забрати в робота його 11 мільярдів собі, ну а людям за ці гроші пошити з десяток другий масок. Леонардо да Вінчі вважають прикладом людини епохи Відродження. Він не лише малював шедеври образотворчого мистецтва, але й скульптурою займався, вигадував моделі літальних апаратів, досліджував медицину і будову людського тіла. Та й взагалі, швидше знайти те, чим не займався да Вінчі. Леонардо випередив свій час на кілька сторіч уперед. Лео да Вінчі був звичайним мальчиком, який любив ізобретати. У столітті 21-му широким профілем складно, інформації просто безліч, але така людина віднайшлася в російському інстаграмі. COVID-19 – виклик, який поки не підвладний лікарям. Але за нього береться Вікторія Боня, учасниця Дому-2. Мерзка тварь! Так я люблю эту женщину сильно. І інших російських шоу. Значить, треба бути такою жіною, щоб від тебе муж не ушов. Світська левиця. Я з тобою буду робити рот в рот. І, схоже, саме вона розгадала таємницю вірусу. Спершу Боня вважала, що COVID-19 – це добре. На пользу нас, нам всім, тому що просто планету сожрали, а планету, блін, загубили. І, якщо чесно, для мене страшніше, гораздо, що погибне планета. А то, що людство вимре наполовину, навіть, якщо для мене, це, якщо чесно, не так страшно. Але потім думку поміняла. Коронавірус – це небезпека. Але не для життя інфікованих, а для всього людства. Вообще, эта история с коронавирусом, которая сейчас происходит, завязана по тому, чтобы вакцинировать людей, чипировать людей. Правильно, тому що хочуть усіх вакцинувати від COVID-19, хоча вакцини ж немає. І врешті чіпізувати кожного. На такі думки Боню наштовхнув так званий науковець Девід Айк. Його реально можна слухати лише у тому випадку, якщо ви вірите у рептилоїдів. They drive up in this technology when they want to scatter a cloud and they put out these frequencies in a much higher power than 5G will be initially. Так-так, і рептилоїд Айк нас лякає чіпами та 5G. Ну, і його послідовниця Боня також. Скажуть, все, знайшли вакцину, мільйон людей побігуть робити цю вакцину, потім також готується зв'язь 5G. Тепер жінка може очолити фронт боротьби з інтернетом, благо воїнів на Росії підшукати їй не буде важко. Інтернет вони ставлять, інтернет! Вон нам і нужен інтернет ваш! Врешті стати головним політологом країни. А Обама, он очень нехороший человек, потому что он людоед. Гуру вірусології. Да, он есть вирус, да. И да, он влияет особо не очень хорошо на тех, у кого есть хроника различная. Особливо, якщо в когось є хроніки Нарнії. А загалом хід думок Боні зрозумілий, бо лікарі нормальні працюють приблизно так. Але росіянка консультується з так званими медиками, у яких практика виглядає таким чином. 5G will activate a small chip in your body. Ага. От про чіпи, коли говорять, да, всі такі думають, ну окей. Так-так, Боня усе про коронавірус знає від шамана Омара і науковця всіх наук Айка. Тому наступне відео «Руйнівниця ковіду» має таким запостити. Історія з коронавірусом, яка зараз відбувається, зав'язана по тому, щоб вакцинувати людей, чіпувати людей. Це був Юра Гаврищак, «Вісті Кремля Слівки». І, звичайно ж, друкуйте свої повідомлення нам на електронну пошту «Кремінвісті.Укрнет».